Вітаю, пане міністре. Вітаю. Хоча забути таке українське вітання – доброго здоров'я. З вами якраз годилося б так вітатися. І для початку я хотів поцікавитися, уже рік і два місяці після початку масштабного вторгнення, здається, можна робити певні узагальнення з приводу захворювань українців за цей час. Чи бачите ви на рівні міністерства, що якісь хвороби стали проявлятися більше? Тобто, чого не було, умовно, до 24 лютого? Дійсно, повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни принесло чергові виклики для системи охорони здоров'я. Якщо будемо загалом дивитись структуру захворюваності і смертності від тих чи інших хвороб, вона не міняється суттєво, але є тенденція до зростання кількості травм внаслідок мінно-вибухової травми, внаслідок обвалів, спідзавалів, ну це серед цивільного населення. І це велика кількість травматологічних хвороб, це велика кількість травматичних ампутацій, і це реально значно збільшило кількість і підняло цей рівень даного класу хвороб в загальній структурі захворюваності. Окремо ми бачимо, що в нас, якщо порівнювати по травматичних ампутаціях, то раніше в нас була 9 кінцівок, це 9 нога на ампутацію, одна рука. Зараз ми бачимо 3 до 1. Тобто значно збільшилась кількість ампутацій верхніх кінцівок. І це також тягне за собою черговий виклик, тому що протезистів треба, на які спеціалізуються на верхніх кінцівок, значно більше. Це знову підходи до реабілітації. І на це ми також зосереджуємо свої зусилля спільно з Міністерством соціальної політики. Окреме питання – це те, ми бачимо зростання кількості продажів препаратів, які стосуються проблем з психічним здоров'ям, тому що люди часто купляють заспокійливі, снодійні, і це зростає з початку війни. Ми бачимо місяць до місяця зростання продажів цих препаратів. І тут ми також звертаємось до всіх людей, до того, що не спішить купувати препарати. Зазвичай треба проконсультуватися з сімейним лікарем, в першу чергу, з психологом. І є ряд методик, які дозволять покращити своє психічне здоров'я без застосування медикаментозного лікування. Медикаментозне лікування – це виключно уже за рекомендацією повинно бути лікаря, психотерапевта, психіатра. Ну, от якраз перша леді ж і започаткувала цю програму. Ти як? Підтримка психічного здоров'я, ментального здоров'я. А є якась статистика, справді люди почали більше звертатися до психологів по психологічну допомогу? Чи ще рано про це говорити? Ми і так бачимо, що почали більше звертатися. Ви от сказали, що люди купують більше препаратів. Це найпростіше – піти в аптеку чи для нервів попросити. Але звернутися до лікаря фахового – це складніше. Ми бачимо зростання, але ще не те, яке б задовільнило нас, як державних службовців. Чому? Бо в нас було ще з радянських часів сформована стигма до звернення до психіатра, до психолога. І це якось було в суспільстві. Людина, яка мала проблеми з психічним здоров'ям, її ізолювали. Але подивіться, наприклад, на американську, на європейську культуру. Ми, коли дивимося серіали, коли дивимося художні фільми, там завжди психолог, спочатку родина може бути у психолога, а потім людина може звернутися до психолога. Це є нормою. І в нас в Україні це також повинно стати нормою. Особливо зараз, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, після тих жахів, які вони творять, до звернутися до психолога, звернутися до сімейного лікаря з консультацією по психологічну підтримку, це є норма і це повинно бути в кожного в нас. Якщо ми відчуваємо, що щось не так, як було в звичному житті, як було до цього, не соромитись, звернутись, не шукати там в інтернеті певних симптомів, не шукати, не йти в аптеку і рекомендувати щось від нервів, так, а просто проконсультуватись. Є питання, є програмки самодопомоги, є питання самодіагностики, і десь 80% проблем психічного здоров'я можна зняти без таких, ну, і консультацій, і без медикаментозного лікування. Так, найпопулярніший в Україні діагносист – це Google. На жаль. Google. На жаль. Та, ставить діагноз. І не тільки в Україні. А що у нас з ковідом? Я, от коли готувався до розмови з вами, перевірив ситуацію, виявляється, якийсь новий штам Кракен, який теж особливо небезпечний, ну, порівняно небезпечний. Вакцинація у нас триває, яка у нас захворюваність зараз? Зараз захворюваність пішла на спад, але на спад, як порівнюючи з чим. Всередині лютого був значний підйом захворюваності на коронавірусну хворобу. Ми вийшли на показники 20-25 тисяч випадків на тиждень. Зараз
зараз вже спустились до 16 тисяч випадків на тиждень. Це вже тиждень до тижня, вже з початку квітня ми відмічаємо зниження кількості випадків коронавірусної хвороби. Я не скажу, що це картина, яка відображає реальний стан, тому що значно менше люди тестуються сьогодні на ковід. І це через ряд причин, бо велика кількість людей живе в зоні, де є активні бойові дії, де важко, і пріоритет безпеки є на першому місці, потім уже йде здоров'я. Ми це розуміємо, але говоримо всім при можливості, якщо є така можливість, є, це не загрожує вашому здоров'ю, то при появі симптомів можна протестуватись. Тест-системи сьогодні є як і в Центрах контролю профілактики хвороб, так і тести для експрес-тести для самодіагностики, вони також наявні в ваших сімейних лікарів. Будь ласка, тестуйтесь. І для цього, щоб, якщо будуть виявлені симптоми, є препарати для лікування, вони є в лікувальній мережі, тому ми допомагаємо людям справитись з цією проблемою. Щодо вакцинації, вакцина також в Україні є. Ми маємо близько 16,5 мільйонів людей, які мають дві дози. І чи достатньо це для того, щоб мати колективний імунітет? Недостатньо. Тому дивіться, відслідковуйте зміни. Треба ще зараз було провести дві бустерних дози вакцинації. Сьогодні кабінети щеплення працюють, вакцинальні пункти працюють, кожен бажаючий може вакцинуватись. І ми маємо вже рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, що, в принципі, скоро вакцинація проти ковід буде такою ж, як і вакцинація проти грипу, тобто сезонною. Так. І до цього треба готуватись, ми до цього готуємось. І найближчим часом наша національна технічна група експертів запропонує міністерству пропозицію також щодо перегляду підходів до вакцинації проти COVID-19. А сезонна вона буде навесні чи восени? Чи і навесні, і восени? В нас такі два піка сезонних. Якщо навіть подивимося, коли тільки розпочинався ковід, це десь середина листопада от пік, і це кінець лютого. Тому зазвичай так, як і грип, вакцинуватись розпочинаємо в серпні-вересні, коли стає відомо по прогнозам, які штами, циркуляція яких штамів очікується в цей епідсезон. Пане міністре, болюче питання – МСЕКи. Це така скорочена абревіатура. Ті, хто з ними стикався, знають. Ті, хто не стикався – це медико-соціальні експертизи військових здебільшого. Це коли людина отримує травму, наприклад, ампутацію, отримує групу інвалідності, але повинна постійно підходити і підтверджувати цю групу. Умовно, у людини ампутована нога чи рука, а вона все одно мусить раз на якийсь час з'являтися і казати, так, нема у мене руки, не відросла нога. Це бюрократична система, вона вже давно викликала подратування. І я знаю, що ви почали реформу цих МСЕКів. В чому полягатиме ця реформа? Наскільки легше стане проходити ці комісії і коли вона закінчиться? МСЕКи – це тільки частинка, маленька частинка глобальної системи встановлення інвалідності в країні. І ми розпочали цю реформу з розумінням того, що ми повинні мати в кінці. Ми, як Міністерство охорони здоров'я, зацікавлені повернути людину, в якої є зміни функціональності, до її активного соціального або економічного життя. Тому в Україні запустили і зробили національним класифікатором міжнародну класифікацію функціонування, яку розробила Всесвітня організація охорони здоров'я. Тепер в нас створено, законтрактовано 244 заклади на проведення стаціонарної реабілітації. В цих закладах створюються мультидисциплінарні команди, до яких входять фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевт мови і мовлення, соціальний працівник, протезист, інші люди. Коли людина з травмою або з певною хворобою, яка потребує реабілітації, потрапляє в заклад, її направляють. Реабілітація розпочинається з реанімації впродовж перших 72 годин. Після цього це називається гостра реабілітація, підгостро відділені реабілітаційному, яке в лікарні, потім є довготривала реабілітація. От мультидисциплінарна команда по МКВФ визначає в людини втрату функціональності. Під цю втрату функціональності розробляється індивідуальний план реабілітації у сфері охорони здоров'я. І саме прописують, що може зробити мультидисциплінарна реабілітаційна команда
команда, щоб повернути якомога більше функціональності людині. Паралельно на цей план потім нанизуються плани, індивідуальний план реабілітації соціальної служби, освітній план, бо може людину треба перенавчити, може людину треба соціальна підтримка, може людині треба переобладнати житло. Після цього індивідуальний план реабілітації у сфері економіки, оскільки ми тоді дивимося, може людині треба змінити роботу, можливо, створити спеціальні умови праці. І ми виходимо так, що ми людину ресоціалізуємо і повертаємо назад в соціальне і економічне життя. В теорії? І місця тут МСЕКам немає, бо МСЕК, він визначав групу інвалідності, а за групу інвалідності йшли якісь доплати. І люди, ті, хто приходив на МСЕК, були незадоволені двома проблемами. Перше, МСЕК ставила інвалідність з тим, в кого її немає, для того, щоб там виплати. Тобто це була корупційна штука, з якою ми боремося разом з правоохоронним органом. І друге питання, не ставили тим інвалідність, в кого вона реально є, кому треба була допомога. І ми оце прибираємо за того, що ми розпочинаємо прямо через мультидисциплінарну команду, і все буде в електронній системі охорони здоров'я, в реабілітаційному функціоналі. Там ти нічого не придумаєш, бо спочатку випадок, який зайшов, індивідуальний план реабілітації, під яким всі підписуються, і різні профілі, проход, оцінка. Тобто, МСЕКів не буде? Не буде. Але цей процес просто... Ми поставили собі в таку мету, щоб з 1 січня 2025 року їх не було.